Ну, взагалі-то дуже все очікувано, і на превеликий жаль, нічого дивного не сталося. Кожна революція завжди передбачає контрреволюцію. Ми отримали контрреволюцію негідності після революції гідності. Негідники стали виборцем, негідники стали обраними, і коло замкнулося. І я спостерігав цей процес раніше, коли власне готувався в лабораторних умовах український плебей, який не ставить ні перед собою, ні перед політиком, ні перед країною, ні перед середовищем якихось якісних критеріїв. А це є такий дилетант, такий маленький Зеленський. І, на превеликий жаль, Зеленський відкрив ще на президентських виборах, відкрив скриньку Пандори, з якою нам доведеться махатися ще не один рік. Він запровадив моду на тупість, на посередність, на примітив, на те, що можна легко із усмішкою президенту переплутати Словакію, Словенію і похихікати з того. Він, в принципі, пропагує собою дилетантство. Дилетант відчув смак. Український виборець є по своїй суті розумово обмеженим виборцем, оскільки він живе в телевізорі, а телевізор є зумисно спотворений. Тому неповносправний інтелектуально виборець може вибрати тільки таку владу. Ми отримали цілком логічний наслідок довготривалої роботи над українським народом з метою його сплебеїзувати і зробити примітивним, найпримітивнішим, я хочу сказати, взагалі в Європі. Тому що в Європі ви не знайдете жодного народу, який би на 5-му році війни голосував за своїх вбивць. Це є мазохізм. Це є невміння творити свою державу. Це є новий тренд, з яким ми будемо зараз боротися ще довго. І для мене все лише зараз починається. Ми маємо величезну проблему з юго-востоком України. Юго-восток є непритомний, він є колабораціоністський і він є зрадницький. І в мене виникає питання до всіх тих, хто поклав своє життя за юго-восток. Я наголошую не за Україну, а власне за присутність тих територій, які зараз ціною життів багатьох людей, а нагадую, 13 тисяч уже нема з нами за ці роки. От їхньою ціною зараз ми здобули виборців, які побігли голосувати за Медведчука, за кума свого ворога. Питання: навіщо нам це? Скільки виборів ще треба? Аби наші ненормальні великі українські патріоти зрозуміли, що коли вони говорять про відсяну до Дону, то вони повинні розуміти, що Дон завжди переможе, тому що Дону значно більше, ніж сяну. Нас, українських патріотів, ідеологічних свідомих громадян, менше в цій країні. Це в тому числі і наша провина, що ми не змогли собою витіснити носія того совєтського чоловіка, чи якогось там такого напівсєпара, напівватного, напівше якогось. Це є інша тема, я про неї можу говорити довго, але я не думаю, що це зараз є сенс про це говорити. Для мене, власне, легітимізація у парламенті Медведчука політичної сили, яка називається «Опоза життя», це, власне, є природній результат манкуртства. Манкурт – це є такий термін на позначення людини без пам'яті. От в нашому випадку Юго-Восток – це є люди, які пережили подвійне забуття, така дубль-амнезія. Вони забули вже сам факт, що вони забули. Вони хотіли змін, але вони тільки зараз на парламентських виборах сказали, які вони хочуть зміни. Вони хочуть назад контакти, це їхні зміни. Вони назад хочуть серіал «Свати», це їхні зміни. Вони хочуть назад дружбу з Росією, яка вбила 13 тисяч людей, це їхні зміни. І тепер ми, люди сяну, повинні обніматися з ними, цілуватися, визнавати їхній вибір, визнавати за ними право так думати. Я хочу їх послати на три веселі букви і сказати, що якщо Юго-Восток в наступні 2 роки буде започатковувати тренди по відкочуванню всього того, що для українства є важливим, це індикаторні речі, такі як пам'ять, такі як декомунізація, такі як мова, такі як гуманітарна політика, то просто-напросто вони опиняться самі.
І це не є якась погроза, це не є якась, знаєте, сказане щось з розпачі чи з нервів. Просто я бачу ці процеси. Виникає велике питання, навіщо нам взагалі ця війна, якщо внутрішній ворог, не Путін, взуває нас по повній програмі. Який сенс воювати за Донбас, якщо внутрішній ворог всередині України з синьо-жовтими паспортами, з паспортами громадян і з правом голосу, взуває все українське, власне, на українській землі. Тут виникає просто зараз питання, який фронт важливіший. Мені здається, що ми заходимо в ситуацію, коли у нас вчора, в день парламентських виборів, повномасштабно відкрито новий фронт. Назвемо його фронт номер один тепер. Це є внутрішній фронт проти власного громадянина. Мені здається, що зараз Україна буде входити в момент великого прозріння. Вона повинна для себе зрозуміти, чи хоче вона будувати свою власну країну для манкуртів. Оце для мене велике питання. Я очікую відкату, я очікую потеплішання з Росією, власне, на предмет поступок. На превеликий жаль, порядок денний геополітичний буде зараз задавати проросійська сторона. Це означає, що ми потрапили в пастку, і я про це неодноразово говорив, тому що, на превеликий жаль, тема миру – це їхня тема. Мир в Україні може бути лише на правах Медведчука. І за це проголосував кожен десятий, хто прийшов. І це означає, що вони зараз нав'яжуть нам братання з вбивцями, прощення з сепаратистами і обнімання з ополченцями. І це буде їхня основна така фаза в наступні місяці, власне, тема миру. І тут ми, люди притомні, все ж таки в дуже прожитній ситуації. Тому що ми, з одного боку, будемо виглядати, що начебто ми за війну, а це неправда. Тому що я думаю, що кожна людина, яка живе в Україні, не хоче жити в країні війни. Це очевидно. Але при тому ми розуміємо, що мир в цій країні можливий лише на російських умовах. І тому це фактично є безвихідь, з якої без втрати, без компромісу з собою, що насамперед, вже фактично не вибратися. Тому в зовнішній політиці ми будемо бачити реінкарнацію того старого, забутого кучмівського трюку з багатовекторністю. Він буде почергово їхати спочатку в Брюссель обніматися з НАТО. Через два дні він буде робити таємні або навіть публічні дзвінки з Російською Федерацією і обговорювати, чому Україна ніколи не вступить в НАТО. Це буде зовнішня політична проституція і лицемірство. Такий мій прогноз. Я би навіть не говорив про персоналії, тому що в них немає кандидатури на цю посаду. У випадку зі «Слугою народу» ми маємо отару баранів, яка великим, дуже таким структурованим таким табуном просто зайшла в парламент. Вони не мають кандидатури, вони не мають програми, вони не мають бачення, вони не мають нічого, крім інстаграми і крім оцього запиту на зміни, які вони дуже вміло конвертували в свою політичну підтримку. Тому я думаю, що зараз те, що вони роблять, вони просто зараз панічно по списку шукають того, хто може очолити уряд. У них немає жодної професійної людини, яка може очолити навіть районну адміністрацію. Те є малограмотні, дуже часто абсолютно тупі люди, які в своєму житті, крім відривного календаря, не прочитали жодного значимого тексту. Це просто є неосвічена маса приколістів, які на хайпі зайшли в Верховну Раду з метою бути просто кнопкодавами. Фігур рівних прем'єрству, рівних уряду, а це дуже серйозний професійний рівень, у них немає. Тому, я думаю, зараз, хай подасть оголошення у ваш магазин, може, знайде по оголошенню прем'єра.